Що для тебе ближче? День діджея, 200 років Тараса Григоровича Шевченка чи Ukrainian Fashion Week? Так, звісно, я за Тараса Григоровича Шевченка. Діма вибрав самий патріотично правильний варіант. Ні, ну так, слышиш, пора. Який твій улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка і, можливо, цитата? Я пам'ятаю з дитинства, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі. Ви бачите, як я розмовляю українською, га? Ваші аплодисменти, друзі! Це феноменально. Якби Діма Каляденко другий раз заходив на моди... Може, сьогодні все було? Ні, так круто. Дім, ти що? Скажи, будь ласка, що б ти презентував на українському тижні моди? Знаєш, що я б, Діма, придумав? Я б придумав речі для дітей. Ілі для собак, кстати. Допустим, бренд від Діми Каляденко. А, ну, звісно, ілі дітська одежда, ілі все для собак і котов. Тому що для своїх любимців, взрослих стратегічний ход. Я би сказав, навіть так, не дають Дімі Каляденко поговорити з собою. Не дадуть поговорити. Дім, ну, зараз, дивись, ми переходимо до теми Ukrainian Fashion Week. Джамала, ти її знаєш, всі ми її знаємо. Не дивлячись на те, що Ukrainian Fashion Week розпочався, її всі запрошували, дизайнери, вона відмовилась іти через ситуацію в країні. Ти йдеш, не йдеш, як ти взагалі ставишся до цього? Ребята, я скажу так. Лиш би був мир в Україні. І тоді всі пойдуть, розумієш? Треба думати тільки о хорошому, правда. Поэтому будем думать только о хорошем на экране в Fashion Week. И так оно и будет. Вот так. Зазвичай відкриття Ukrainian Fashion Week нагадує метушливий вулик, у якому важко проштовхнутися. Однак цього року значна кількість гостей проігнорувала шоу. Та варто сказати, що далеко не всі зіркові гості підтримали Джамалу, яка нещодавно висловилась щодо недоречності відвідування світських заходів у такий складний для країни час. Це дуже нехорошо робити піар на якихось політичних событиях і тих событиях, які відбуваються в нашій країні. Здесь, наверное, чисто какой-то человеческий момент. Більшість присутніх селебів заявили, ми маємо не ховатися у тіні, а продовжувати жити та відкрито висловлювати свою позицію. Дизайнери і люди, собственно, організатори, які організовували ці мероприятия, трудились цілий год, і я не можу їх не підтримати. Но прийти в красивому фешн-луке я просто не можу себе дозволити, це нечесно по відношенню к людям. Поэтому я прийшла в грязних кедах, в рваних джинсах і в майці, на якій написано «Fuck the war». Особливо нелегко було підготуватися до фешн-віку вітчизняним дизайнерам. Наприклад, Анна Бублик взагалі не змогла відшити свою колекцію, адже її шоурум знаходиться в урядовому кварталі. Тож сумнівалися, чи проводити взагалі у цьому сезоні Ukrainian Fashion Week навіть його організатори. Ми навіть збирали такі дизайнерські вічі, як ми жартома його називали, вирішували, робимо чи не робимо. Ну, насамперед, мали перевірити, чи готові дизайнери, адже ми їх бачили 3 місяці. Не у майстернях, а в інших місцях на Майдані. Але дизайнери молодці, вони якби підтвердили свій професіоналізм. Звісно, була якихось там неділя або півтори, коли взагалі невозможно було працювати. Ну, а коли вже чуть-чуть ситуація здвинулась, звісно, ну, життя рухається далі, все одно потрібно працювати. Посмотрите, у нас є лучші московські журнали, профессиональные по прическам, то есть где самые модные тренды. И мы там присутствуем, мы почти в каждом журнале наши украинские коллекции. Если мы будем выглядеть лучше, чем самые модные люди в Европе, в мире, то нам Россия будет завидовать. И это наш фронт. Люди одеваются во все времена. Поэтому, ну, я же не могу сейчас все закрыть и сказать своим там 25-30 работникам, которые проработали со мной столько лет, все. Это у меня тоже есть момент ответственности перед людьми, перед клиентами. Як бачите, бойовому настрою наших дизайнерів можна лише позаздрити. І хоч розраховувати на високі цифри продажів їм зараз не доводиться, кутюріє в один голос заявляють – ми працюватимемо. Ти все одно повинен заплатити за участь моделям, візажистам, парикмахерам. Ну, тобто все одно це фінансово, ну, затратно. Но многие дизайнеры согласились и решили даже в такое тяжелое время все-таки продолжать работать. Очень многим дизайнерам это, может быть, сейчас было не экономически не очень выгодно, но все-таки как социальный статус и подтверждение того, что жизнь продолжается, и мы все живем, творим и все остальное. И как бы это банально не звучало, все-таки, наверное, красота спасет этот мир.